Доброго дня, уважаемые никопольчане. Сегодня у нас в гостях наш никопольчанин, я думаю, довольно-таки известная личность, Сергей Гаргеладзе. Недавно мы все очень сильно переживали, что что-то с Сергеем случилось в зоне боевых действий. Даже оппоненты, которые... Вроде не всегда как... были согласны с вашим мнением, и те переживали. Сереж, поздоровайся. Доброго дня, шановні нікопольці. Дуже радий сьогодні бути в цьому товаристві на запрошення. Ну, знайшов час та прийшов, щоб поспілкуватись та, можливо, щось сказати, дати відповіді на якісь питання, які будуть вас цікавити. Я не знав, що ти перейдеш на українську, тоді я також буду українською. Сергію, розповідь, що воно произошло взагалі? Ну, з чого? Як так відбулося? Да, як так відбулося? Ти сам пішов, на ти, то ми всі, да, тому я і не буду, все добре. Не буду тут кривлятися. Ти сам пішов до воєнкомату, чи тобі прийшла повістка? Який в тебе вік? Ну, справа в тому, що я, як ви пам'ятаєте, я вже це озвучував значно раніше, я звернувся, коли ми готували засідання громадської ради, був я в батальйоні територіальної оборони, і там я спілкувався з приводу, в тому числі, і які потрібно подати документи, щоб зі мною уклали контракт. І я став військовослужбовцем батальйону територіальної оборони. Але так вийшло, що вони щось тягнули довго-довго. Потім начальник штабу сказав мені, що я їм потрібен в тому вигляді, в якому я є, як голова громадської ради. Тому що ми з ними досить таки тісно спілкувалися, і там якусь, що я мав можливість, я їм допомагав. І час ішов, рішення не було, хоча документи всі були подані. І 1 березня мій молодший брат отримав повістку до воєнкомату. Я пішов до батальйону, забрав документи, і 2 березня ми з ним пішли до воєнкомату. І саме там вже на місці мені виписали повістку. А який в тебе вік? Ну, 8 травня було 58. Тобі не сказали у воєнкоматі, що за тобою пісок сипеться, куди ти йдеш? Та там пісок, там пісок сипався з членів медичної комісії, які там були. Без образ, але так воно і було. Ну ти здоровий, здоровий, ну все. Да, ну а що там трапилось, якщо можна розповісти? Там можна чого, там менше, ну... В нас поїхало, в автобусі було 21 чоловік, приїхали 21, залишилося 21. Декілька днів йшло, там ми, була передислокація з одного селища в інше, ну, це було пов'язано з військовими діями, які там відбувалися. І коли нас повністю вже надали форму, надали бронежилети, каски, от, і 8 травня нас відправили кудись. Вибач, я, щоб не забути, як це надали? Тобто всі зараз кажуть, що не видаються бронежилети, каски. А вам це, ну, не волонтерське? Це... Ні, це не волонтерське. Це, я не знаю, чи придбало там Міністерство оборони, чи було надіслано нашими партнерами. От, скажу все, так, що вибачаю, це було... Так. Ні, все добре. Скажу так, що да, були такі моменти, коли не вистачало. От, і тих, кому не вистачило, їх залишали, а кому надали, їх кудись
на якісь позиції, да, відправляли там з, вже з військової частини. Це не в міській військкоматі надавали, це вже в частині. От, і так нам спочатку видали форму, видали автомати, потім переїхали ми до іншого дислокації, до іншої. І там вже, коли видали бронежилети, дали каски. Скажу так, що ну, те, що нам надавали, воно досить високої якості. Це перевірено, за виключенням того, що не можу сказати, яка там, за яким станагом там бронеплити, але сам бронежилет досить таки зроблено якісно. Тобто не треба, як це бутує таке, що якщо йдеш, то купляй за свій счет, там щось. Свій рахунок. Ну, мене питалось буквально вчора, задавали таке питання. Справа в тому, що там потрібно розбиратися в кожному окремому випадку. Я бачив таке, що хлопці викидали бронежилети, бо коли виходили з там, тактичне окруження, от, то щоб. Тобто, легше було пересуватися, я бачив таке. Бачив навіть таке, коли хлопець, не знаю хто, не бачив хто. 10 кілометрів ми там йшли по полям, от, і він все тягнув хтось. А потім, після відпочинку, я побачив на землі дві бронеплити. Тобто, навіщо було це десь, якщо ти вирішив викинути, то чого ж ти не викинув раніше? Так що тут таке, ну, всяке може бути. Тут говорити, що комусь дають, комусь не дають, важко. Добре, і звиняюсь, що я перервав. Далі що було? Ну, далі було наступне. 8-го нас кудись повезли, ми не знали куди, нам не говорили. Навіть не знав офіцер, який нас супроводжував. Він-то взагалі був не те, що без броні та без каски, він навіть без особової зброї був особисто. От, і ми приїхали там в якесь селище, там чекали до темряви, потім поїхали далі. От, і приїхали на якусь базу. На цій базі ми ще були десь, мабуть, години 3-4. От, потім прийшли там провідники і повели нас кудись. Знову ж кудись. Прийшли ми, і коли прийшли, тоді таки з'ясувалося, що це центральна районна лікарня міста Волновахи. Далі. А як брат попав в госпіталь? Як так вийшло, як що брат вийшло, попав? Ну, там була така ситуація. Десь зранку, ну, що ще було? Нам казали, цей офіцер казав, що нас привезуть і розподілять по підрозділам. Ну, так воно не вийшло. От ми, скільки нас там було, до речі, на цей час з 21 команди, яка їхала, нас залишилось там 4 чоловіка з Нікополя, інших вже розподілили там по інших підрозділах. От, і в нас вже були в команді в цій із-під Ізюма, да? З Новомосковська були люди, ну там з різних були. От, десь, мабуть, після 10-ї години ранку, значить, нам дали команду, що чекаємо на орків. Да? Зайняли позиції в приміщенні і чекали. Був, ну, як це перші, мабуть, дні, тому десь, може, це і вплинуло на деяку нерозбіріху. От, там був такий момент, що танк, чий танк,
наш чи не наш, довго-довго з'ясовували, з'ясували, що не наш. От, ну і загалом, якщо час ідеш, ну потім почався бій, там були ще інші хлопці з інших підрозділів, начебто була, ну, неважливо, хто там був. Були в них і РПГ, були і НЛАВ, я бачив. Був ще якась гранатомет, мені невідомий. От, начебто так, ну, є чим відбиватися. Ну, чомусь воно так не вийшло, і потім, коли підійшли танки, вони почали десь з дистанції метрів 100 стріляти по будівлі. От, і був перший приліт, такий близький до нас. Ми займали там ліве крило. От, і контузію отримали там три чоловіки. Один дуже сильно отримав таку, що от як от в фільмах показують, що там мова у нього там дуже така специфічна. А також Андрій отримав першу контузію, і ще там один чоловік, от як я казав, що з-під Ізюму. Ну, я був поряд, надав там, можливо, ну, яку допомогу, води дав попити. Там, значить, ну, що там можна було ще зробити. До речі, у нас, чого не було, так це не було у нас не тільки аптечок, але й перев'язувального матеріалу не було. Я по цій лікарні там зранку, ну, коли почало віднітись, пішов, шукав там саме перев'язані матеріали, там, що мог знайти. То хлопцям пороздавав, собі до карманів поклав. От, знайшов там один турнікет, там два жгута, теж віддав офіцерам, щоб вони надали тим, хто може ними користуватись. Знайшов багато кількість ліків. До речі, в клініці були ще дехто з персоналу. От, там познайомився я з гінекологом Олегом. Він допоміг відібрати ліки, які нам більше підійдуть. Ну, я спочатку відібрав те, що на мій погляд, а потім він відкинув оттуда і залишили тільки те, що, нам підійде. Да, то... Три відра. Три відра ліків я спустив, ми в підвалі дислокувались, там розміщувались і туди відніс, ну, воно так там залишилось. От, і потім, значить, десь проходить якийсь час, і вже після того я щось думав, ну, тобто, що я там робив, ну, щось, ну, щось робив. Потім мене вже виправили, що насправді там ти робив зовсім інше. Що ж я робив, да. І нагадали мені, що у гранатометників скінчилися стріли, це боєприпаси до РПГ-7. І я побіг на другий поверх, щоб принести. От я приніс, віддав. Повертаю, йду в сторону, в бік Андрія, от, і в цей час прилітає другий танковий снаряд, і він вже був значно ближче, от, і цей натворив біди. Ну, я менш за все там... От, Андрію більше дісталося, коли я прийшов до тями, то це було, ну, недовго, я так думаю, що це було. Значить, бачу, що каска валяється на підлозі, окуляри, які в мене були, вони на підлозі валяються. Андрій справа тут і той же ж ще один хлопець. Ну, не хлопець, вони майже однолітки, там по 50 років цим хлопцям. Вони то повзуть в мій бік. Андрій теж без шолому. От, я отож надів собі, надів йому. І тут я бачу, що йде кров.
І я от взяв його, той же ж хлопець, ну, я не називаю, як його звуть, зрозуміло причин. І там туалет був з умивальником, і ми зайшли туди. От, і тут я дивлюся на обличчя. Я почав, бачу, що в крові, ну, думаю, що просто так, кров тече і все. Я почав спочатку водою, думав, що промиємо очі та буде все добре. Андрій каже, ні, я нічого не бачу. А тоді я от обмив, наскільки можна було обличчя, там, і почав його прив'язувати. Потім того хлопця обмив обличчя, ну, тому більш повезло, очі не зачепило. Отже, що там, коли снаряд взірвався, да, то він, оці крошка від бетону, цегли, скла, вона полетіла в обличчя, і, мабуть, мої очі врятували ті окуляри, які були. Хоча ті окуляри не є тактичними, але, мабуть, їх достатньо вистачило, щоб вони прикрили очі. А Андрію я їх давав, він відмовився. Отже, я кажу, ну не хочеш ти, тоді. От, і потім ми, коли я його прив'язав, ліве око там не більше от, постраждало. І тоді той хлопець пішов попереду, Андрій його тримав за бронежилет. Я йшов ззаді прикриваючи, і ми пішли шукати, де ж там медпункт. От, зустріли, коли вийшли з нашого коридору, зустріли волонтера. Так, а в цю годину вже не було орків, не було танка? Ні, чи... стріляли, бій йшов далі. І бій йде, а ви шукаєте медпункт. А ми шукаємо медпункт, бо йому треба надати допомогу, бо тут ну, нема нікого, і ну, вивезти його з-під обстрілу, бо він же нічого не бачить. Тут хоч так. Може, треба щось було зробити. Зачекати, я звиняю, що я умнічаю, але... Ні, зачекати. Там чекати, там ні. Там все було правильно зроблено. Щоб дальше... не попасти ще раз. Ні, ми якраз йшли в ту частину, яка на даний час не обстрілювалася. Вони зосередили танки, зосередили вогонь саме на ці. Вони якраз з нашого боку йшли по дорозі там, і лупасили там. І ми вийшли, там волонтер, спитали, де медпункт, каже, пішли, покажу. І він повів Андрія, я за ним, а хлопець той повернувся. В общем, вийшли ми в праве крило, і там в підвалі там якраз і був цей медпункт. Там теж були жінки, здається, це теж волонтери були, бо вони без форми були, допомагали. Ну, що Андрія там залишив, а сам піднявся нагору. Вийшов хлопець, до речі, теж грузин, як виявилося, з'ясувалось. Спитав, хто тут Горгіладзе, я кажу, я. Він каже, ну, з братом все добре, з глазами там все добре. Ну, він помилився, як потім з'ясувалося. Ну, бій продовжувався, і... Тут я згадав, що в підвалі, в крилі, яке ми залишили, там у мене документи залишилися, які я забрав з батальйону територіальної оборони. А там вже нікого немає. Який стан там будівлі, невідомо. Ну, а варіантів не було. Он вже пішов туди, у підвал. Пішов як? Пішов. Побіг. Побіг туди, спустився до підвалу, з сумки витягнув документи та повернувся. Тут же їх порвав та спалив. От. Ну, а потім бій продовжується, і продовжується він до того часу, поки не надійшла команда «Відходимо». Я побіг знову ж до медпункту, а там вже нікого немає. Коли, поки я там був, підіймаюсь нагору, вже і тут нікого немає. А куди йти, Бог його знає, будівля невідома, територія невідома. А коли знову от з'являється цей грузин, каже, відходимо. Я кажу, куди йти? Він каже, давай за мною.
От. І тож я за ним, і ми на задній двір, і потім по території ми побігли, я за ним, він в якусь сторону, я за ним. До речі, як я сказав, в будівлі лікарні, там на той час, коли почався бій, там були цивільні, скільки-то було співробітників лікарні, і було десь 6 або 7 дітей, вони ховалися в підвалі в центральній частині, там сама міцна така частина виходить, от, і там найбільше було безпечно. А ми там, коли я шукав там, те, що нам може в пригоді стати, знайшов там іграшки, воду, там якийсь одяг дитячий, там бебі-бокси були. От, і ми це віддали цивільним, віднесли їм, щоб дітям там було. Так, і от ми ж почали бігти по цьому двору. До речі, це виглядало, я ж не був з 14-го році там, і до цього не був. А фільми ж ми всі дивилися, да? І от це дуже виглядало, як в фільмах, після обстрілів, там цегла розбита, дроти висають, це таке. Збоку можна виглядати було, як будто наче знімають кіно. А далі ми перебігли дорогу, тут він десь загубився, я вже його не бачив, і там був приватний сектор. Чому ти загубився? Ні, я ж біг в напрямку в якомусь. За цим магазином, так? Десь там, так, да, тут там вже ж не слідкуєш далі. Я так чую по твоїй розповіді, що ти трохи в потурмаках якби був. Так воно, там... Якщо ти кажеш, там помню, там не помню, то робив, то не робив. Було, я ж кажу, було там, коли вже в госпіталі було обстеження, то виявили струс мозку, запаморочення, там, щоб ви розуміли, я мав можливість звернутися за медичною допомогою десь, мабуть... Днів через 8, десь так, числа 15-го, мабуть. І ми зайшли, це ж повертаємось у приватний сектор. Далі, а де Андрій, я вже не знав. Це грузин сказав, що його вивезли, але як могли вивезти там, я не розумію. Бо... Все було під обстрілами, і там ніхто не міг би під'їхати. Потім вже значно пізніше, коли доля так було, до нас прихильна була, і ми з ним зустрілися у Львові. Його привезли на чергову операцію до госпіталя, там декілька є шпиталів. Українська мова, до шпиталя. І я приїхав, і ми з ним там побачилися. І він потім розповів мені, що де він подівся. Коли надійшла команда «Відходимо», ці жінки піднялися і на вихід. І він підіймається. Його питає: «Ти можеш ходити?» Він каже: «Так, я можу ходити». Тоді пішли. І вони зняли з нього бронежилет, каску, оділи на жінку. Та взяла його під руки. Інший хтось, я не пам'ятаю, хто там. Хтось іще взяв під руку. І він наосліп, вони його під руками, і вони через поля там тікали. Потім вийшли на дорогу, їх підібрали, і потім він попав вже до госпіталя. У нас була майже така історія, коли ми виходили там, зокрема, поки йшов. Я буду розповідати, як є, а там дивіться самі. Добре? Коли в приватний сектор зайшов, то попереду йшли там два хлопці,
один одного підтримував, потім вони там на кучу щебенки там, один упав, один сіл. От, і коли я проходив повз, він один мені каже, ти візьми хлопця, бо в нього там кульовий вжий. От, і ну, це було досить важко вмовити, щоб він піднявся, і ми пішли. Пам'ятаю досі, як його було звати Макс. Чи це був позивний, чи це і так його Максим звали, не знаю. Ми йшли на вихід із приватного сектору, там дійшли, ми вийшли з сектору, там була посадка якась. От, там він присів під дерево, тут вже були хлопців багато. І четверо несли ще одного. Потім ми взяли я, оцей офіцер, який супроводжував, там хлопець ще один був, Рома, класний хлопець. Він з гранатомета поцілив в танк, розбив йому каток. На жаль, ну, це не завадило танку далі там по нас стріляти. Він з нами, до речі, приїхав туди. Отримав поранення йому там, танк по ньому вистрілив, та промазав, слава Богу, але там осколком йому там частково фалангу пальця знесло. От, і от так він поранений з рукою, там цей офіцер, я та ще хтось, четвертий, не пам'ятаю хто. І ми теж потягли цього хлопця пораненого. І знову, ну це якесь... Коли ми перетягли його через залізничні колії, от, там поклали передихнути, на коліях з'являється цей грузин. Ну от, вже з кулеметом. Може, це вже ангел який? Я не знаю, він з'явився там, я розумію. Може, це твій ангел просто. З'явився цей грузин. А другі люди його бачили, того грузина? Бачили, так. Це не примара, це живий хлопець, да. Він вже з кулеметом, з ПКМом, і він там кором висадив весь в сторону орків туди. І стоїть так, тримає і каже, патрони кончились. Я йому кричу, так і дайте ту залізяку, зачем? Ну навіщо вона тобі потрібна, там патронів? Так що подивився, кинув, і все, більше я його не бачив. Потім ми знову пішли далі, бо треба було там ховатися, почали по нам стріляти. Ми сплигнули з... там. Був рівень нижчий, і там така була стінка з цегли, і під нею ми там заховалися. От. Але за комір нам прилетіла міна, вона взорвалась, і після цього я голову донизу опускаю і бачу, як з трави переді мною йде димок. От. Переді мною це на якій відстані? Та ну буквально ось чашка. Да. От, і там хлопець переді мною біля мене сидів. Я його так по плечу поплескав, кажу, він пішов і кажу, дивись. Може осколок міни пролетів, не зачепивши, слава Богу, ні його, ні мене, і в траву впав. Я так розумію, він в стінку ударився в цю цегляну і впав в траву. Після цього пішли далі. Знову цей хлопець, який був поранений в ногу, там була невеличка така посадка. От, і там вже в чотирьох ніяк не було тягти. Отже, він на мене обіперся, і якось ми з ним, він проплигав це, якось ми пройшли. Потім знову були колія залізнична, там ми вдвох вже його тягли, потім ще підійшов хтось. І в чотирьох ми його донесли, це ми вийшли, на, як, здається, депо було невеличке. І ми вийшли, чи якась база якась знову, ну як щось таке. І ми дійшли до споруди, там вже зібралося, ну десь хлопців 40, мабуть. Я кажу, все, хлопці, далі не з моїм віком
факта. Будь ласка, давайте. А коли ми брали цього хлопця, то це ж лейтенант, старший лейтенант, да? Він каже, давайте, хлопці, на четвірки розіб'ємося, так же ж легше буде. Народ проходив повз. От. Ну, а там далі я вже тягнути не міг, бо ну, і стільки молодих, ну що ж, все. І далі я вже пішов сам. Вийшли ми, перейшли дорогу, там лісопосадка була і поле за нею. Тут вийшли там обговорення, куди йти. Чи прямо через поле, чи вдоль посадки в напрямку дороги йти. Ну, я розумів, що в сторону дороги йти це неправильно, бо там же ж по цій дорозі та й прийшли орки. Отже, пішли через поля. Коли перейшли перше поле, там була така необроблена місцина, і тут почали обстрілювати. Як потім казав цей же ж супроводжуючий офіцер, що це нас накривали 152-м калібром. Ну, йому відніше, а так, скажу, десь 1,20 м, мабуть, така воронка. Заглибина таке. Ну, більше метра. Метр, скажімо так. От. Ну і це, що я потім робив те, що чому мене ніколи не навчали. От. І десь фільми бачив, десь сам там, може, на якомусь досвіді життєвому. Ну, спочатку робили всі, я бачив так, як це показують у фільмах. Взрив. Попадали. Піднялися, побігли. Знову взрив, попадали, піднялися, побігли. Але це ти ж падаєш тільки після того, як вже щось зірвалось. Це не гарно. Отже, потім я впав після чергового. І далі я вже робив наступне. Я перекатувався, як тісто катаю, да? От так от. Не кувиркався, а перекатувався. А перед тим, значить, я почав рахувати інтервали між пострілами, щоб було зрозуміло, коли це робити. Далі я... А свиста не чуть, так? Да? Ні, це ж не міна. Це снаряди, вони не свистять. Тільки слышно, чую, коли постріл, і потім, коли взрив. Все. Тобто, этого нет. Это, якщо була міна, тоді чутно. Ну, вирухувати от вихлопу, от постріла можна там кілька секунд. Від взрива. От, коли взрив, от я це рахував, не постріл, бо так, я рахував, коли взрив, отут я рахував до наступного, коли воно зірветься. От, потім я очима почав шукати, де воронка свіжа. От, і, ну, десь інтервал був 23-25. Ну, то так, я рахував, це ж моє рахування, як воно там в секунд скільки, Бог його знає. І от так я перекочувався і закотився я в цю воронку. І там лежав, справа в тому, що спочатку була одна гармата, по нам стріляла, а потім вони почали стріляти, ну, в три стволи, тобто три гармати. І це вже було значно гірше, в общем, воронку я закатився, от, і далі там вже чекав, поки все закінчиться. Якийсь, з якого часу, через якийсь час збільшився інтервал. От я рахую 25, тиша, 26, 28, 29. Лежу і думаю, ну суки, не обманіть. І далі лежу. І от десь на 32 знову приліт. Я так розумію, що вони зробили. Вони схитрували, думаючи, щось, ага, ми зараз не будемо стріляти, подумають, що все, піднімуться, підуть, і тут ми їх накроємо.
Ну, коли вже все затихло, виждав деякий час, і потім думаю, лежу і думаю, все, я тут останній, всі вже десь побігли, а я оце ж останній. Ну, так потроху вилазю з... І знов грузив. З ворот. Ні. Дивлюся, там голова піднялася, там піднялася, там піднялася. Ну, думаю, я не один, це вже краще. І... Побігли далі. Потім вони знову почали стріляти, але вже вони за нами не встигали. Можливо, коригувальника не було, і вони так наобум стріляли. От, бо коли ми по полю йшли, там ну, був коригувальник, це точно. А потім вже не було коригувальника. І от я йду по полю, якась там, не знаю, канава якась. І бачу, в цій канаві лежить НЛОВ. НЛОВ. Це гранатомет. Ну, НЛОВ, він НЛОВ. Думаю, хороша річ, треба взяти. Я туди спустився, взяв, а нагору вилізти не можу, бо сніг, воно слизько. Коли якийсь хлопець іде, кажу, дай руку, він дає руку, я вилазю з цим НЛОВом. Роблю там пару кроків і розумію, що я його не потягну. Все, може це якраз вже були наслідки. Ну, десь адреналін почав спадати і вже почалося от мене доганяти от та травма, яку я отримав під час пострілу. Що я кинув його тут на землі і пішов далі. Пішов далі. Дійшов до чергової посадки, там сів відпочивати, коли приходить хлопець якийсь, ну, і тягне цього інлова. Притягнув, кинув. А там на інловах там коліматорний приціл. І вони працюють незалежно від живлення, батареї живлення інлова. У них там свої. І я так до нього думаю, треба зняти. А то каже, не чіпай, я буду з нього стріляти. Я кажу, добре, я пішов. І от я пішов далі, далі, далі. Загалом ми так, це були розрізнені групи, там по два чоловіки, там по п'ять. І ми пройшли десь, мабуть, кілометрів 4, мабуть. Так, вийшли потім до дороги, і там нас підібрав вже цивільний. Підібрав цивільний і довіз нас до найближчого села. От, і там ми вийшли, там вже було достатньо багато хлопців з різних підрозділів. От, ну і потім вже звідтіля ми ранком там десь, ну, нас забрали і відвезли вже до іншої локації, ну, до іншого села. Ну, от так от вийшли з цього, з цієї ситуації. Ну, тобто, брат ваш, я так розумію, попав у лікарню, у шпиталь, він, да, його довезли. І вже почав, не міг з вами зв'язатися. І почав тут бити тривогу. Що... Ну, я не знаю, що там було, як воно там виходило, тільки з... А справа була в тому, що з... все те, що в нас було, от, і воно залишилося там, в лікарні, у підвалі. Да, ну і, власне кажучи, потім вже, коли я був у шпиталі у Львові. От, я там бачив хлопців, які були мобілізовані, вони жили з автоматами, і в них було велика кількість речей з собою. Отже, ми коли їхали... Яких, да, речей? Та особистих, різних. Там клунки були, там сумки були, там баули були. Я що хочу сказати, коли ми туди їхали, коли з воєнкомата в Нікополі нас туди надсилали, то ми не розуміли, куди ми їдемо,
що ми там будемо робити, в яких умовах це буде відбуватись. І теж брали з собою ж там усяке. Подивилися ж фільми про АТО, розповіді там. А насправді все було, ну, там, де ми були. Да? Було зовсім інше. Там це постійні пересування. Там день-два в одному місці перевозить нас на інше місце. І з собою там, ну, от я кажу, що те, що ми відібрали, ми частину в автобусі. Водій автобусу каже: хлопці, передивіться свої речі, бо залиште тільки те, що вам найбільш потрібно. Бо ви стикнетеся з ситуацією, і ніхто там, ну, таскати ви це не будете. І частину речей ми передивилися всі, хто їхали, і залишили в автобусі. От. Ну, а потім значна кількість речей залишилася в підвалі. І одна з причин цього, да, це те, що в нас були там сумки, а не рюкзаки, там, наплічники. От. І от що я для себе ще зробив такий висновок, потім, коли у мене з'явився наплічник цивільний. От, я придивився до нашого офіцера, який нас супроводжував, а він в АТО був. І я звернув увагу, що куди би не виходив з приміщення, він зразу на себе наплічник. Хоч він був цивільний, то наплічник. І я так само потім, коли куди б не йшов, наплічник надів і пішов. Я знаю, що все зі мною. Мене добре, значить, в нагоді сталася жилетка, яку я використовував на риболовлі, на змаганнях, там було багато... Багато кишень. Да, було багато кишень, і там у мене були всі мої там військовий паспорт, там посвідчення водія, там ті документи, які повинні постійно бути зі мною. І я оту жилеточку оту одягав, і все було. А от ось телефон, він був в іншій куртці, це така утеплена, яку одягаємо відносно зимової форми. От. Але коли ти надягаєш на себе все оце, да, а потім ще одягаєш бронежилет, то... Значить, зброї вже важче. Андрій взагалі, в нього було дуже складно було, але ж він нижче зростом, руки в нього коротші, і от неудобно. Це було, да, це було незручно, дуже незручно було. Сергій, ну а як твоє почуття, вік дає о собі знати? Ну, ти казав, що там хто помолодше, то ті як зайці бігали, а ти там перекатувався. Ну, в такому. Ну, справа в тому, що ну, так, дає, але є, ну, я, наприклад, скажу за цього хлопця, який там з Андрієм постраждав, да? Так вийшло, що ми далі з ним були разом. І от я дивився на молодих. Було колись таке, дуже часто використовували таке вислів, да? Морально-вольовий. От щось робити на морально-вольових. Ну, от він це такий приклад, йому 51 рік, от на морально-вольових так от виходили. 51 і 58 це вже різниця. Я по собі знаю, 56, тому я ж навіть не так, як 5 років назад. Ну, воно дає нам, мабуть. Ну, так, звісно, воно дає. Навіть без, якщо не брати там ураження, які ти отримуєш, да, там, в травми, але ж хребет, він поступово-поступово з віком ці ж між хребцеві диски, вони... Коли ти бачив, ну, узнав, що Нікополь за тебе дуже переживає, я навіть
Ну, я тобі розказував, як, що я хотів там нашу останню з тобою фотографію взяти. Все, я вірив, що ти живий, але ніяких цей. Тут казали, що брат вижив, а Сергія нема. Все, ніхто знайти не може. Все, там такі пости. Ти оце, коли узнав і побачив, ти як відчував, що підтримка така була? От Ніка Пальчаня дуже переживала за тебе. Ну, я про це вже дізнався, про те, що хвилювались дуже, вже будучи, мабуть, в шпиталі. От. Як твоя реакція? Реакція була така, я вважав, що я не така вже тут людина, за яку так от багато в місті будуть перейматися, хвилюватися. Якось було так, що це, для красного словця там сказали, ой, ми там всі тут, весь Нікополь на ушах. Ні, так і було. Я не бачив, зараз, вибачте, мені скинули ролик, де мер міста там розповідає про те, що Олександр Іванович каже, що загубились, хтось загубився, той два брати, один в шпиталі, один десь загубився. Я його побачив, два тижні тому. Я не бачив цього і не знав. То Олександра Івановича ще, то він то молодець, теж переживав, все, Так, да, дуже багато і було і публікацій, і коментарів. Про тебе, да? Відгукалися не дуже, в опонентах, да? Іді, переживають там, я не знаю, що воно так. Ти добра людина. Я саме мав на увазі те, що мені показали, що да, дійсно там про тебе, про Андрія там на загал. Все місто було. Казали всім, а не так, що там десь між собою. Так. Я саме це мав на увазі. Зараз які плани? Андрій в шпиталі, і він скоро назад вернеться туди напередок, да? Два дні тому Андрія я провів, він же в частині. Угу. А ти? В мене хребці хрустять. До 29-го його повинен бути в обласному воєнкоматі. Мене питають, а чого ти туди? Навіщо тобі треба? Так не йди. Я говорю, я відповідаю так, що це тоді я мог вирішити. Іти та не чи не йти. Це було на міру суд. А зараз вже не від мене залежить. Може, ти ще щось хочеш сказати? Я не то, що вважаю, я бачу, що дуже цікава. І будуть дивитися багато нікопольчан. Може, ти ще щось хочеш їм сказати? Можу сказати наступне, що вже з такого, да, досвід там в шпиталі. Я був дуже вражений тим, як у Львові, в шпиталі у Львові, там я вдвох був, відношення медперсоналу до військових, да, які там тут я був. Був ще в шпиталі, в якому були цивільні. І от медперсонал, відношення їх, звісно, до військових більш таке уважне. Але взагалом до хворих, я був приємно вражений. Це таке, вартує поваги там. Дуже добре. Як ти бачиш, я не буду питати, коли закінчиться війна. Та і... що, можна. Можна? Та що, ні. Як пам'ятаєш, саме громадська рада перша була, хто підняла питання, що в місті потрібно щось робити. Це був ще січень місяць. Тоді вже питали. У мене там, коли розпочалося, це вже ж після 24 лютого, да? По-перше, я казав, що буде. Говорили, не буде. Я говорив, буде. І потім я казав наступне, що це закінчиться не скоро. А зараз ми бачимо, що вони вже
почали закопуватися в землю. От, і виковирювати їх буде достатньо складно. І я боюсь, що не було як от 8 років отам, от, що так от ми будемо 8 років їх виковирювати. Ну, це мабуть, самий поганий розвиток подій буде. Але, як на мою думку, то треба доробити до кінця. І саме зараз вернути і Донбас, і Крим, тому що щоб не було як ото перша і друга чеченська, щоб вони зараз який-то мирний договір, да, і через якесь время просто-напросто підготуються дуже краще і підуть знову. Ну, це ми далеко не будемо входити. Ми так якби відібрали в тебе на досить часу. Я радий, що з тобою все нормально. Я до сліз був, як оця новина прийшла, що все хорошо, це дуже і я можу така сказати... дуже гарна новина, коли сказали, що все знайшли, да. Є живий. Ну не можна передати словами це відчуття, от коли. Добре, дякую тобі, Сергію. Дякую Нікопольцям за тим, хто переймався, тим, хто тут допомагає армії, чим може. Ну, армія буде, військо буде робити свою справу і маємо надію, що перемога буде за нами. Перемога буде за нами однозначно, тільки коли. Оце і все ж. Обнову скоріше. Час. Добре, дякую. Да, дякую. Дякую.